Своє найкраще інтерв'ю ви вже взяли? Точно ні. Точно попереду. Хоча позаду багато цікавих інтерв'ю, прекрасних інтерв'ю. Але, ну, звичайно, я сподіваюся і вірю, і знаю, що найкраще інтерв'ю попереду. Михайло Жванецький, одесит, який до останнього, до смерті, незважаючи на те, що такі стосунки були між Росією та Україною, їздив до Києва і до інших українських міст, виступав багато, ми з ним дуже багато спілкувалися. В нього є така фраза: «Що толку вперед смотреть, коли весь опит ззаді?» А незважаючи на досвід, який позаду, я дивлюся наперед. Я там багато чого гарного, цікавого, яскравого бачу. Я дуже хочу зняти кіно. Навіть не про себе, а про час, в який мені довелося жити. Найяскравіші часи в мене ще не настали, я в цьому певен. Кожен рік мого життя найяскравіший. Взагалі, я вважаю, що кожен день мого життя найкраще. Я вважаю, що навіть незважаючи на таку війну, ми живемо в найкращий час. Кожен день найкращий, і там, де ми, там і найкращий час. Я себе в цьому переконав, і так легше жити. І я думаю, що якщо я переконаю когось в цьому під час нашого інтерв'ю, ну, комусь буде легше жити точно. Що стосується мене, дуже яскраві часи були наприкінці 80-х, до середини 90-х, напевне. Коли я ставав на ноги, коли в мене була дуже цікава справа, ми займалися шоу-бізнесом, справжнім, великим шоу-бізнесом, коли на концерти збирали стадіони, 100-тисячні інколи стадіони. Це була пора накопичення першого капіталу. В мене він, на відміну від багатьох, дуже прозорий і чистий. І я про це кажу завжди, я розповідаю про свої статки, про свої гроші. В мене ніколи не було тіньових грошей, в мене завжди все чисто і красиво. І я цим пишаюся. І я дуже б хотів зняти кіно саме про своє становлення і про перебіг подій в одній державі, яка закінчувалася, і в іншій, яка починалася. На мою думку, це дуже класно можна зняти. Я певен, що я це зроблю. Я певен, що я знайду інвесторів, які захочуть вкластися в це кіно. І я точно знаю, що я буду автором сценарію цього багатосерійного фільму. Ким уявляєте, можливо, героя, який би міг вас зіграти? Можливо, чи режисера? Ви знаєте, я перфекціоніст і професіонал. Я ніколи не розмінююся на роботу, на співпрацю з пустими, ледащими, неталановитими людьми. Тому, звичайно, я буду шукати дуже талановитого режисера, який зрозуміє, чого від нього хочуть. І хто зіграє мене, я не знаю, це хай вирішує режисер. На то він режисер. Я ніколи не втручаюся в справи професіоналів. Але я думаю, що це буде захоплююче кіно, тому що в мене ж багато залишилося і фото, і відеоматеріалів про цей час. Я завжди знімав все. І я думаю, що люди сприймуть це дуже позитивно. Про буремні 90-ті. Ви знаєте, я 90-ті пройшов з честю. Коли хтось мені щось розповідає про 90-ті, я думаю, боже, там, де ви вчилися, я вже преподавав, як кажуть. Я дуже комунікабельна людина. І в мене було багато друзів по різні боки барикад. Тому я 90-ті згадую, на відміну від багатьох, дуже позитивно. Це були прекрасні роки для мене. 23 роки я став доларовим мільйонером. В 23 роки я став доларовим мільйонером. В 23 роки. Це вже Радянський Союз. Це 90-й рік. Дихав на ладан. 91-й. Завдяки чому це сталося? Завдяки концертам, турам, організаціям. Це розповісти? Ні, це всі так знають, я маю на увазі. Да. Розкажіть, навколо вас та ж сама Наташа Могилевська, всі збіднували, а ви були доларовим мільйонером. Як це? Наташа Могилевська була виконавицею. І виконавицею вона стала в 95-му році, і інші ставали пізніше. А кінець 80-х, початок 90-х – це був клондайк. Тому що люди ходили на концерти, як божевільні. Країна стала іншою, все змінилося, все стало можна. І приїздив Юрій Антонов, і в нього було 30 концертів в Київському палаці спорту. 30, 10 тисяч вміщав палац тоді. Да всі, ласкавий май, Боже, хто тільки не приїздив. Це ж ми робили ці концерти. Ми керували цим процесом, керували. А співаки отримували свої гонорари. Але серед співаків були вже тоді мільйонери і доларові. Де ви ховали свої мільйони?
тільки в балконній двері я ховав мільйон доларів. І то, я думаю, що він півроку чи трохи більше там лежав, потім все пішло на нерухомість. А все інше на нерухомість, на нерухомість. Я ще на початку думав, а раптом прийде хтось і спитає, звідки в тебе стільки грошей? Ну, я скажу, от-от-от, а раптом не повірять. А раптом там, я не знаю, ну, радянський хлопчик. А потім я побачив, що все стає можливо, що все можна, що якщо в тебе нормальні гроші, чому б ні? І я вже ніколи не тримав гроші при собі.